Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Весна – це час проведення масових підживлень багаторічних рослин, які щойно перезимували. І сьогодні ми будемо підживлювати півонії. Причому немає різниці, які це півонії. Деревовидні, трав'яністі чи півонії і то. Я коротенько покажу трав'яністі півонії. Це півонія, яку ми висаджували минулої осені. Від висадження пройшло 5-6 місяців. Вона гарно перезимувала, на зиму ми її вкривали ось так мульчуючим матеріалом, соломою, а як прийшло трішки тепло, ми одразу мульчуючий матеріал прибрали для того, щоб прогрівалася коренева система в ґрунті і проводили полив. Бачите, знизу трішки волога земля, але все одно полив навесні для півонії – це надважлива справа. Їм треба пити. Ось ці всі листя, що наростають, ось ці стебла, вони потребують багато води. І давайте ще подивимось деревовидні півонії. Вони ростуть у нас біля входу на ділянку. Ось такий красень кущик. Це півонія, яку ми висаджували на цьому місці одразу, як тільки купили дачу. 5 чи 6 бутонів я нарахував на цій рослинці. Вони заквітнуть і обов'язково хочу вам це потім показати. Тут також проводимо рихлення обережно, щоб не пошкодити кореневу систему. Хоча тут це молода рослинка, коріння не настільки тут велике, щоб було в поверхневій частині, але все одно зберігаємо таку обережність. І, друзі, хочу показати вам тюльпани. Щойно приїхали на дачу і побачив, заквітнули. Це новий для нас вид тюльпанів. Зверніть увагу на листячка, як вони виглядають. Це тюльпани Грейга. Був такий ботаник, який цей сорт тюльпанів, точніше, це не сорт, такі листя має, різновид тюльпанів. Вони невисокі, вони 20, 25, 30 см бувають на зріст. У нас ось є взагалі маленькі, потужне стебло і ось такі красиві червоного кольору квіточки. Ось така краса. Не втримався, щоб вам не показати і всіх привітати з приходом весни. Але давайте приступимо до проведення підживлення півонії, яка буде радувати нас своїм цвітінням трішки пізніше. Я зараз розповім за декілька варіацій проведення підживлення, а ви вже зможете обрати для себе те, що вам зручніше, або те, що у вас є в наявності. Перше добриво, яке ми беремо, це добриво з підвищеним азотом. У нас формула 15 азоту, 7 фосфору, 7 калію. Я в даному випадку використовую розконцентрат, який ми використовували і по відношенню до інших рослин. Головне тут не назва, я завжди так кажу, а формула. Формула НПК по макроелементам, які знаходяться в цьому добриві. Так ось, дивіться, друзі, 15 азоту – це і є збільшена частка азоту, яка буде нарощувати листостеблову масу. 7 фосфору, 7 калію – це інші процеси, які будуть відбуватися в нашій рослинці. Якщо у вас немає саме такої формули розконцентрату, можна скласти самостійно приблизно таке співвідношення по азоту, фосфору, калію. Беремо столову ложку будь-якого добрива з рівними частинами по азоту, фосфору, калію. Припустимо, це буде у вас добриво нітромофоска. Я думаю, багато у кого є саме нітромофоска. Столова ложка, там рівні частини азоту, фосфору, калію. І додатково до столової ложки нітромофоски додаємо ще половинку столової ложки аміачної селітри. Таким чином, додавши аміачну селітру до нітромофоски, ми збільшуємо частку азоту. Якщо це в цифровому вигляді буде 20 грамів нітромофоски плюс 10 грамів аміачної селітри. Ось такий склад буде альтернативного підживлення. Або якщо у вас є, припустимо, добриво майстер з формулою 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію, також можна додати плюс, ось це добриво, да, 20 грамів беремо, і плюс 10 грамів аміачної селітри. Також підвищуємо частку азоту.
і там залишається незмінним фосфор і калій. Ось такі три варіанти. Ми використовуємо ось так підвищений азот. Ви можете самостійно додати до рівнозначних добрив універсальних, чи нітромофоска, чи майстер аміачної селітри. І все буде майже однакове. Але я ще перед цим сказав, що потрібно допомогти кореневій системі. Тому бажано в розчин, який ми зараз будемо готувати, додати будь-який укорінювач. Їх насправді дуже багато. Ми будемо використовувати фертірут, можна використати грандіс, це як варіант замість фертіруту, якщо у вас немає фертіруту. Є якісь інші укорінювачі у вас в вашій коробці з препаратами, будь ласка, інший укорінювач також додайте. Просто треба стимулятор розвитку кореневої системи. Навесні взагалі ми до всіх багаторічних рослин укорінювачі зараз застосовуємо навесні. Будь-то полуничку підживлюємо. Багаторічні рослини, вони застоялися. Коренева система піде швидше розвиватися і все інше підтягується до цього. Все відштовхується від коріння. Тому прогрілась земля, укорінювач не забуваємо. Розконцентрат 20 приблизно мл. Хоча по нормі 25 мл виробник радить, але ми так не багато використовуємо. Є мірна така чарочка, мірна для добрива. Бачите, я хоп і одразу його сюди. І 20 мл додаємо сюди фертіруту. Це стимулятор коренеутворення. Ось так виглядає це в баночку. Розчиняємо, це все перемішуємо. Це розчин для проведення першого весняного підживлення півоній, який допоможе нам наростити зелену масу і кореневу систему. Готовий. Давайте проведемо полив. Поправляємо трішки поливну лунку. Ось так. І на такий кущик невеликий, молодий, літрів за 5. Літрів 5. Обережно, щоб не розмити кореневу систему, якщо вона десь на поверхні. Ось такою трішки тепленькою водичкою. Дуже гарячою не треба, бо буде температурний шок, стрес. Так, хоче вилитись. Рослинка невелика, тому і лунку ось цю поливну ми не робимо великою, поки потім по мірі підростання будемо її збільшувати. Ось так зробили. Після того, як все всмокчиться, пройде до кореневої системи, ми проведемо знов, вкриємо мульчуючим матеріалом, соломкою. Прикриємо сантиметри 3-4, тому що ґрунт вже прогрітий, вже морозів не обіцяють, і можна буде вже прикрити, щоб не випаровувалась волога. Друзі, ось що хотів розповісти в цьому відео. Зараз продовжимо поливати всі півонії таким чином. Ну а влітку будемо дивитися і насолоджуватися їхнім квітінням. На цьому кажу вам до побачення. Всім бажаю гарних рослин, вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. І користуючись нагодою, друзі, хочу запрохати вас підписатися на мою сторінку в Інстаграм, де я розповідаю за життя нашої дачі. Роблю фотографії, якісь дописи. Цікаво та корисно. Так що заходьте в гості, буду радий кожному з вас. На цьому завершую. Дякую за увагу. До побачення.